народилася ідея об'єднати своїх друзів і кудись вирватися, поїхати. З цього все почалося. Спочатку була маленька компашка з 15 чоловік. Виникла ідея створити якийсь бренд, якось його назвати. Я почав щось видумувати, крутити в голові, і така абревіатура з'явилась — студентський туристичний клуб. Ми вже просто туристичний клуб тут, тому що вже багато хто з вас не є студентами. Ви були студентами, коли ми починали. Я так само був студентом, коли починав. Зараз вже і ви, і я, і багато наших туристів вже не є студентами, тому ми просто туристичний клуб «Ступ», який дарує емоції, дарує радість нам всім, об'єднує людей. Наша філософія була простою, бюджетно, весело, по-дружньому, по-сімейному. І тому ми дійсно фемелі, ми субфемелі. Ви бачите, скільки тут людей, з якими вам приємно бачитись. Ми як одна сім'я, ми один одного знаємо, ми можемо прикалуватись один над одним, що ми будемо сьогодні робити, в принципі, десь під час цього вечора. Ми будемо так само спілкуватися, ділитися враженнями, емоціями. Я дуже радий тому, що за цей час, скільки ми працюємо, ми дійсно зробили багато хорошого.